Що краще реєструвати для бізнесу – ТОВ чи ФОП? Зараз розберемо практичні поради та підводні камені. Обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам потрібно отримувати безкоштовно юридичні консультації, обов'язково підпишіться на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Зараз будемо з практичної, з юридичної точки зору розбиратися, чим відрізняється ТОВ і ФОП. Як ТОВ, так і ФОП зобов'язані здавати звіти постійно і систематично. Проте бухгалтерія ТОВ є складнішою. ТОВ додатково зобов'язана вести фінансову звітність, амортизацію, баланс майна, а також дотримуватися інших бухгалтерських тонкощів. Спільного у ТОВ і ФОП є те, що вони подають загальні податкові звіти про прибуток, про працівників, про їхні майнові активи, наприклад, нерухомість, та інші деякі звіти. Звичайно, форма звітності може бути різна, яка залежить від системи оподаткування, проте суть одна. ФОП має простішу бухгалтерію і не здає фінансових звітів, не веде баланс майна, не здає статистичних звітів, а ТОВ має складнішу бухгалтерію. До речі, нещодавно я вже знімав відео на моєму каналі, в якому розказав про всі податки, що є в Україні. Якщо тобі актуально дізнатися, які ж все ж таки податки є в Україні, обов'язково переглянь це відео, посилання на нього залишу в підказі. Товариство з обмеженою відповідальністю дає можливість партнерства в бізнесі. Наприклад, якщо ви ведете самостійно бізнес, то вам, в принципі, все рівно, чи ТОВ, чи ФОП, різниці немає. Але якщо у вас з'явилась необхідність залучити партнера, відповідно оформити це юридично, то з ФОПом ви це зробити не можете. Партнерство можливе лише в ТОВ. Важливо також звернути і увагу на відповідальність за ведення бізнесу. На законодавчому рівні чітко розмежована відповідальність власників бізнесу за діяльність як ТОВ і за діяльність як ФОП. У випадку, якщо ви працюєте як ФОП, то за свою діяльність ви несете відповідальність всім своїм майном. Що це означає на практиці? Наприклад, ви заборгували за податки певну суму коштів. Ви вирішили ФОПа закрити і, в принципі, його закрили. Але навіть після того, коли ви його закрили, ви все одно несете відповідальність за ці податки всім своїм майном. Тобто маєте розрахуватися з податковими боргами, тому що вони нікуди не діваються. Так само і, наприклад, з боргами по зарплатах або з боргами перед контрагентами. Навіть якщо у вас ФОП був, ви його закрили, після його закриття ви відповідаєте всім своїм майном, тобто особистими коштами, автомобілями чи нерухомістю. Якщо ви ведете бізнес як ТОВ, то ваша відповідальність обмежена. В принципі, ТОВ розшифровується як товариство з обмеженою відповідальністю, тобто назва говорить сама за себе, що відповідальність певною мірою обмежена. На практиці це означає так. Наприклад, якщо ваша ТОВ винна 100 тисяч гривень, але в неї майна тільки на 10 тисяч гривень. В такому випадку вона ці 10 тисяч гривень зобов'язана віддати і почати процедуру банкрутства. Також треба подивитися, який розмір статутного капіталу. Візьмемо, що це 50 тисяч гривень. Відповідно, майна не вистачає товариства, щоб погасити борг, і її засновники будуть відповідати лише в межах 50 тисяч гривень. Тобто вони зобов'язані доплатити, скажімо так, 50 тисяч гривень, щоб ТОВ могло нести відповідальність. Все одно, після цього, коли вони навіть доплачують, лишається 40 тисяч боргу. Власне, це є і якраз ризик співпраці з ТОВ, що деколи, коли статутний капітал маленький, активів в ТОВ недостатньо, йому не буде чим відповідати за борги, власне, перед контрагентами. До речі, зараз вже прийняли кодекс про банкрутство, він дає деякі можливості притягнути до відповідальності власників або директора ТОВки, якщо вони примусово довели цю ТОВку до банкрутства, але оскільки це новий закон, на практиці він поки що принаймні майже не реалізується. До речі, зовсім нещодавно я вже зняв відео, в якому розказав дуже багато нюансів про ФОП. Обов'язково вам рекомендую його переглянути, посилання на нього залишу в підкасті. В ТОВ і в ФОП є різна система оподаткування. В принципі, як і ТОВ, так і ФОП можуть працювати як на загальній системі оподаткування, так і на спрощеній системі оподаткування. ТОВ може обрати загальну систему, третю групу спрощеної системи оподаткування або четверту групу спрощеної системи оподаткування. ФОП може обрати загальну систему та будь-яку групу спрощеної системи оподаткування, а їх станом на зараз є 4. На цьому етапі треба вдатися трішки в деталі. Зокрема, коли ТОВ чи ФОП перебуває на загальній системі оподаткування, при досягненні обороту протягом року 1 мільйон гривень, вони будуть зобов'язані зареєструватися платником ПДВ. На спрощену систему оподаткування ця умова не діє, і після досягнення 1 мільйона обороту на спрощеній системі не потрібно реєструватися платником ПДВ. По-друге, давай
давайте на прикладі розберемо, скільки ви зможете отримати коштів на ТОВ на загальній системі та на ФОП на спрощеній системі оподаткування, займаючись певним видом діяльності. Візьмемо одну модель і цифри за приклад. Ви, власне, ці цифри зможете перекласти на себе та вивести певну математичну формулу і зрозуміти в загальному різні податкові нюанси та наслідки. Перший приклад – це ТОВ на загальній системі оподаткування, і за рік ваш магазин заробив 900 тисяч гривень. З цих 900 тисяч гривень, 500 тисяч гривень – це витрати на товар, на закупку товару, і 150 тисяч гривень на зарплату продавцю. Тобто загальні витрати – це 650 тисяч гривень. Таким чином, після ваших витрат у вас залишилось 250 тисяч гривень. Власне, з цих 250 тисяч гривень потрібно заплатити податок на прибуток, який становить 18%. Після сплати податку на прибуток 18%, що дорівнює 45 тисяч від 250 тисяч гривень, у вас залишається 205 тисяч гривень. Власне, ці 205 тисяч гривень можна розподіляти вам, засновнику, як прибуток. Проте тут, знову ж таки, є ще нюанси. Ці 205 тисяч гривень не можна просто взяти собі і покласти в кишеню. Потрібно виплатити вам їх якимось чином. Або як зарплата, або як дивіденди. Як зарплата ми не будемо брати до прикладу, тому що там досить великі податки. Але от дивіденди ми прорахуємо. На загальній системі оподаткування податки на дивіденди становлять 5%, а також 1,5% військовий збір. Таким чином, з 205 тисяч потрібно заплатити податок на дивіденди в розмірі 13 325 гривень, і таким чином на руки ви отримуєте 191 675 гривень. Це ми фіксуємо. Тобто при загальному обороті в магазині 900 тисяч гривень, де ми відняли витрати на закупку товару і на зарплату, загалом податку доведеться заплатити в розмірі 58 тисяч гривень за рік. В принципі, це досить небагато, але в зв'язку з тим, що у вас ще будуть різні підводні камені з адмініструванням, з бухгалтерією, на що теж доведеться потратити, то витрати ще більше зростуть. Тепер давайте візьмемо цей самий магазин з оборотом 900 тисяч гривень в рік, але він буде зареєстрований на ФОПі другої групи. ФОП друга група для магазину підходить нормально. Отже, за рік ви отримали 900 тисяч гривень прибутку, 500 тисяч витрати на, власне, товар ваш і 150 тисяч гривень витрати на зарплату. Після цього залишається 250 тисяч гривень, це ваш чистий прибуток. Єдиний податок за цілий рік доведеться заплатити в розмірі 11 335 гривень, тобто по 944 гривні 60 копійок щомісяця. Від 250 тисяч чистого прибутку віднімаємо ті 11 тисяч, і в нас чистими залишається 238 тисяч 665 гривень там з копійками. Нюанс в тому, що ці вже 238 тисяч – це ваш чистий прибуток, з цього не потрібно ніяких платити дивідендів, ви просто можете їх взяти з каси ФОПа і розпоряджатися так, як вам потрібно. А це певним чином спрощення для вас. Звичайно, що цей приклад не є ідеальним, він не враховує нюансів з касовими апаратами, з податками на нерухоме майно і деякими іншими податками, але це дає загальний орієнтир, скільки ви будете платити податків. Конкретно в цьому прикладі вийшло, що ФОП на другій групі вигідніший, але це не актуально для всіх видів бізнесу. Деколи ФОП буде навпаки невигідніший. Також важливо звернути увагу на той пункт, як увага податкової до підприємства. Прийнято вважати, що увага до ТОВ завжди більша, хоча це не зовсім так. Увага насправді напряму залежить від кількості грошового обороту у підприємства. На практиці завжди великий оборот мають ТОВки, а ФОПи мають менші обороти, тому в принципі і до ТОВок завжди є більша увага. Хоча є деякі ФОПи, які теж мають великий оборот, і до них теж немала увага, і їх часто перевіряють, і вони можуть мати навіть деякі проблеми. Важливо звернути увагу і на такий ринковий критерій, деколи є вимоги ваших контрагентів, щоб ви працювали виключно з ПДВ, а деколи взагалі є така вимога, що контрагент каже, я працюю тільки з ТОВкою, з ФОПом, я не хочу працювати. В такому випадку у вас, в принципі, теж не залишається вибору. Для того, щоб реєструвати ФОПа, ви маєте реєструвати тільки ТОВку і навіть деколи тільки ТОВку з ПДВ. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та практичним. Ви змогли собі порівняти ФОП і ТОВ і зробити певні висновки. Якщо вам потрібні юридичні послуги чи консультацію, ви знаєте, як мене знайти. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал, ставте дзвіночок, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.